Хотів би сказати, що на Раді реформ під головуванням президента на кожному засіданні, вже було 5 засідань цієї Ради реформ, я як входжу як голова нашого комітету, на кожному засіданні президент наполягає на тому, щоб для того, щоб їздити по світу, вести переговори з інвесторами, запрошувати в такий складний для країни час, щоб створювали робочі місця, щоб тим більше, що цих 90% цих підприємств, ну може 80% точно, вони не працюють. Тобто там робочих місць немає, зарплати немає, треба інвестор, який зможе нові технології щось туди вкладати. Щоб не було неправильного розуміння, даний законопроект – це не приватизація. Ми тільки виводимо з переліка, які не підлягають приватизації. Після цього друге рішення – це рішення Кабінету міністрів по приватизації того чи іншого підприємства тим чи іншим способом, згідно закону України. Потім програма приватизації фонду державного майна, який підконтрольний Верховній Раді, і ми предмет відання нашого комітету фонду державного майна, ви знаєте, що ми можемо на це все впливати. Тобто в нас ще дуже багато, до приватизації дуже багато в нас є чинників і запобіжників. Ну і до другого читання я вважаю, що можемо його дуже якісно поправити. Тому, шановні друзі, ставлю на голосування, хто за те підтримати законопроект 1567, внесений Кабінетом міністрів України за основу в першому читанні. Хто за, прошу голосувати. Приватизація на самом деле, это, поймите, да, процесс развития. Это не процесс сегодня, знаете, это было мое, а теперь станет там Сидоров. Это вопрос развития страны. И только под этой призмой надо на него смотреть. Сегодня инвесторы стоят на пороге этой страны. Для этого сегодня принимается целый ряд других законопроектов, которые сегодня поднимают рейтинги нашей экономики сегодня в штабелях сегодня, ну, мировых. Это комплексная работа Кабинета министров. И за этот законопроект надо голосовать. Другое дело, что есть сегодня предприятия, которые гарантируют сегодня безопасность страны, в которых действительно есть сегодня целесообразность максимального контроля государства. Эти предприятия сегодня в этот список не попадут. И завтра тоже не попадут. Сегодня этот законопроект, как законопроект Кабмина, подан абсолютно открытый. И Кабмин открыт к обсуждению. Только оно должно быть конструктивным. И этого не хватает очень многим депутатам.